У давні часи козаки захищали нашу землю. Вчора ми відзначали День визволення Миколаєва від німецьких загарбників у 1944 році. І тоді наші люди відстояли свій рідний край. А зараз також на сході нашої країни точаться військові дії. І наші хлопці відстоюють наш мир і спокій. А вчора в Миколаєві відкрилася документально-реліквійна виставка «Гідність, воля, перемога». Один з авторів експозиції – художник-постановник, член спілки театральних діячів України, член морського зібрання Сергій Пантелейчук зараз у нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго утра. Раді вітати вас у нашій студії, побажати вдалого продовження дня. Ну і, звичайно, хотілося б почути про виставку. Як виникла ця ідея? Чому саме в цей день вона відкрилася, в такий пам'ятний для наших городян? І які експонати представлені, але про все по черзі. Яка мета і ідея цієї виставки? Ну, цель цієї виставки – показать то, что происходит у нас на Востоке, вот, констатировать факты. То есть у нас есть люди с разным мировоззрением, с разным отношением, но хотелось бы, чтобы они все пришли в этот зал, вот, в котором есть мемориальная стена, на которой изображены уже молодые парни, которые уже не вернутся, но лежат их живые награды, лежат их личные вещи, осколки, которые были рядом с ними и в них были, вот, находятся предметы, те, которые окружали их последние дни, когда они были на нашей святой земле. И вот. Наша. И хотелось бы, чтобы и бойцы, и будущие бойцы, и те, кто туда идет, чтобы они пришли на эту выставку, чтобы они ознакомились, вот, и забрали частицу с собой по жизни просто, чтобы прийти на выставку и уйти безразлично, это все равно, что не быть на выставке. А она оставляет за собой след, она оставляет осадок. Вот, какой, это уже будут судить по зрителям. Наша знімальна група побувала на відкритті. Давайте дізнаємося враження від наших колег. В стінах музею художнику вдалося відтворити фрагмент блокпосту українських військ. Предмети побуту, їжа, набої, дощаті лави – це максимальне наближення умови життя на передовій. Крім того, для оформлення експозиції саме так була ще одна причина. Блокпост, тому що що за блокпостом тебе чекає, що коли буде з тобою, коли ти переткнеш цю лінію? И переткнешь ли ты ее, и нужно ли тебе переткнуть, с какими чувствами ты идешь? Ты людей любишь, ты любишь природу, или ты ненавидишь все, и под тобой должно все гореть. То есть вот мысль такая вот этой экспозиции. За іншою межею життя залишився найбільш художника полковник Вадим Волевок. І герой його портрету – начальник штабу батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергій Кривоносов, який загинув у серпні 2014 року. Тому для Сергія Пантелейчука важливо було показати не тільки руйнівну силу війни, а й життя, хоча й сумом. Хотілося більше розкрити, показати, вот, як людина приходить в цей світ для того, щоб любити, для того, чтобы творить. Вот. Но вот такие создаются ситуации, при которых жизнь прекращается. Центром експозиції є рядовий український солдат. Він боронить мир у нашій державі і вписує чергову сторінку в книгу «Він», що прокотилась Україною. Свідки Другої світової сподівалися, що хоч наше покоління проживе без війни. Не судилося. Ми, хто постарше, бачили воочі, що таке війна, і спитали її, можна сказати, на собственній шкурі. Нам и повезло, и в то же время не повезло. Я имею в виду в тот период. Малые, которые, ну скажем так, не полностью осознавали суть происходящего. Ми, дивлячись на прапор та гітару, де записані побажання щастя, миру, дуже добре усвідомлюємо, що відбувається, де проходить та тонка межа між життям та смертю. І також сподіваємось, що це будуть останні в історії України сторінки, присвячені війні.
Ми повертаємося до студії. Я б хотіла поставити запитання нашому гостю. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея ось саме такої виставки? З чого вона почалася? Можливо, з якогось експонату? З якоїсь долі, з якоїсь історії? Ну, доля, получилось, нашего друга музея, который Валентин Иванов, он помогал нам с экспозициями. Вот мы возили, с его помощью возить экспозицию на первый фестиваль музейного искусства в Днепропетровск имени Яворницкого. Там проходил первый фестиваль, и где мы получили гран-при, получили телевизор, привезли в Николаев. Вот, огромная экспозиция была, которую мы не знали, как перевести. Валентин предложил и транспорт, и, как говорится, помог нам с этим. Вот так мы подружились. И потом, когда он пошел в АТО, писал песни, вот, и после возвращения он пришел в музей, вот, принес фотографии, вот, меня пригласили, я посмотрел фотографии, послушал песни, говорю, давайте будем, сделаем вот это, материализуем, то есть надо как бы логический ход, ну, когда под руками у тебя, ну, берцев нет, манекенов нет, то есть как показать ситуацию, вот. И пока выставка создавалась, появлялись друзья, которые помогали, приносили личные вещи своих родственников, личные вещи детей. Вы бачили в сюжете, и мы маємо фотографии. Вот. Очень трепетно относиться вот к этим вещам, потому что вещи несут энергию, вещи наполнены силой этих людей, которых уже нет. Мы вот зараз бачимо на экране фотографии місцевого митця Олександра Сайковського. Він також побував на виставці і зробив свої світлини. Ви можете їх прокоментувати. Ну, от, флаг, на ньому остались підписи навіть людей, яких вже нет. Ну, от, ті останні розчерки пера, які остались на знамені. Вот, манекены, то есть модельки, это предоставил священник, вот, который сейчас огромная выставка проходит, разные техники разных периодов. Вот, то есть столько всего создано людьми для уничтожения самого, как бы, человечества, я называю. Потому что я, слушая слова Нины Матвиенко, в продолжении всей выставки они меня сопровождали. То есть те мальчики, которые погибли, от них уже не будет потомства, от них уже не будет деточок, не будет будущего. Вот, то есть нам надо хранить, как говорится, любить на этой земле. Мы пришли и пролетаем, как кометы, очень быстро. Поэтому какой мы след оставляем? Мы вчера похоронили Троянова, перед этим мы похоронили Вербица Альберта. Вот, тяжело переживать, когда приезжаешь, вот, и теряешь друзей, людей, теряешь блеск в глазах. Вот, только видишь слезы, расстройства, это больно. Скажіть, будь ласка, скільки часу триватиме виставка? Хто її вже подивився? І кого б ви запросили особливо на цю виставку? Кому б особливо корисно було на ній побувати і відвідати? Ну, прийдуть родственники, приедут родители тех ребят, кого уже нет, приедут со Львова родственники моего племянника. Вот. Просто, дорогие горожане, приходите и смотрите. То есть можно много говорить, можно много передавати словами, так? Передавати словами, ну, лучше прийти і посмотрети. Дякую вам. Ви зробили велику роботу, ви вклали в неї велику частину своєї душі. Я думаю, і наші городяни, і гості нашого міста обов'язково це відчують і замисляться над кожним своїм кроком і над тими, хто поруч із ними, і над долею тих, кого поруч з нами вже немає. Дякую вам. Спасибо. Ми запрошуємо городян відвідати цю виставку.